утро. Доброе здоровье. Что, моя красунья, я вижу, вы уже распродалися, да? Да, только разложились, все у нас есть, жирный порошочек. Жирный. А я думала, вы распродались, потому что тут у вас что-то тоже должно было быть. Маловато еще трошки. Ну ничего, ничего, нормально. Дети, почем кисле молочко? 20 гривен литр. 20 гривен, а таке, сироватка? Сладенькое молочко, 35 и 30. 35 и 30, так. А творожок жирный почем? Творожок жирный, є пічний по 170, і є творожок такий жирний по 150. Значить, такий 150, такий по 170, так? Да, це жирний, ага, так, домашній бочі масло. Масло 350 грн. Масло 350 домашнє. Домашнє со сливочкою. А сливочка, сливочка 240, 250. Оце сливочка? Да. Девочка, дивіться, яка сливочка. Ану. Голову, ой, боже, дивіться, ося. Ой, яка сливочка. Лістична. Боже мій. Так, по яким дням ви приїжджаєте? Середа, субота. Середа, субота. Дивіться, прекрасна, боже, очаровательна біла жіночка, білий фартушок, біла футболочка. А дивіться, які баночки чистенькі вам набирають. Приїжджає, ви чуєте, по яким дням? Так що середа, ви трудяшка, ви умничка. Будьте всі здорові. Давайте так, час-два, ви обтерли руки і додому, чули? Так. Удачі вам. Сорочка мами набір, моя ти красунь. Чуєш, я така заходжу в корпус, бачу, не вірю своїм очам. Ти моя умничка. Так, ти відпочила? Да. Молодець. Тепер Манічка мені розказує, по чому пічний творожок і як його заказувати? 0,63, 50, 12, 216. Ми вже тебе будемо бачити кожен день? Да. Моя ласточка, Кристиночка. Кітя, по чому цей творожочок? 200 топлений, 150 жирний пічний. 200 топлений, девочки мои, 150 жирный печной. Так, фета почем? Фета 180. Фета, о, так, це в нас на фета по 180, це із укропчиком. З укропчиком 180, коров'я. Так, потім оцей, що в нас за творожочок, за брінзочка. Коровка брінза, чиста коровка 180. Тишки, а то, що у нас далі йде? Овечка і коза. Почем овечка і коза? Овечка 200. І коза овечка тоже. По 200. Так що, мої хорошенькі, ця богиня вже буде тут. Ой, красоточка моя, а ну покажи мені зараз. Я вам не помешала, моя красуня. Идите сюда, ну что? Я сейчас тоже влуплю еще два таких бутерброда. Это мама этой красивой девочки. Приятного аппетита, моя маленечка. И самое главное, вы знаете, что я хочу вам сказать, девочки? Много пишут перекупы, перекупы. А я им всегда говорю, а вы найдите такого перекупа, где такой красивый товар. Такий красивий товар. Біленька, біла клійоночка. Подивіться, свіженька, це не то сказано. Навіть от ви відійшли їсти, чесно, ви взагалі в другу сторону відійшли їсти, це теж немаловажно. Дівчатки, ви умнички, ви трудяшки. Так що, хто що не пише, не треба писати, тому що, боже мій, у нас працюють одні трудяшки. Так, це сметанка? Так. Да. По чому ця сметанка? 100 гривень. По 100 гривень, подивіться, яка сметаночка. Це є прекрасної манюнички. Так, це в такі баночки, воно набирається, це тиква. І по чому це масло? Масло 70 гривень в літр. 70. Скажи мені, як заказати? Це другий у нас ролик, Манюня. По номеру телефону 063 50 12 216. І дивіться, і ці всі красоточки передадуть вам оцю всю вкуснятинку. Подивіться на цей пічний творожочок. Я тут все чистеньке, свіженьке. Ну і з виходом тебе, моя богиня. Добрий ранок. А що я до вас іду туди, а ви тут? Ну, як вийшлося? А, я поняла. Боже, а ну про це масло. Так, дивіться, от сюди хочу зауважити. Білий фартух, білі відеречка, це взагалі немаловажно. І мужчина. У нас взагалі тут всі акуратненькі. По чому це домашнє масло? 300 гривень. Боже, воно аж воно таке жовте взагалі. Красиво, зараз травичка ще зелена після дощиків. Після дощ. Кабак, коробка є, зелена травичка. Відки ви привозите це продукти? Відки ви привозите? Себрикова. Так, дивіться. Дивіться, дивіться, яка сливочка. Це вже ми прийшли вже на остаток сливочки. Дивіться, відро пусте. Почому сливочка? Почому ця сливочка? 220. А сметанка оця? Сметанка 120. 120. Гарна, да. Дуже так, гарна, густенька. Густенька, да. Так, творожочок, да. Що це в нас? Творог 60, не жирний. Дивіться, от є такий творожочок, 60 гривень, він не жирний. Да, не жирний, а є жирний сьогодні в мене. Жирний по чому? Да, 150 гривень. 150 гривень. Приходьте до цього мужчини, він вам так, да. Раз, два. Да. Всім гарного дня, гарного настрою і всього найкращого. Спасибо.